покажи всім, який у нас чудовий святковий стіл. Сьогодні День дитинства, гарне свято, і мирне сонечко згори нам шле привіт. Пісень, розваг і радості багато. Цей гарний день святкує цілий світ. День захисту дітей, яке чудове свято. Усіх дітей землі ми хочемо привітати. Хай світить сонечко всім, крайливий м'ячик скаче. Від болю і образ нехай ніхто не плаче. Вчасно постигла. І зараз черешні. А хто ще мені назве, які влітку у нас з'являються ягоди? Так, а давайте тепер, щоб я оце, отак, знаєте, із цього всього гамузу чула вас по одному. І так. Ось піднімала ручку дівчинка. Давай, кажи. Ще. Полуниця, так. Так, черешня, полуниця, а ми називаємо? Вишня, молодець. А ще які? Арбуз. Арбуз, правильно. Які ще є ягоди? Малина. Горох. Правильно, горох теж це солоденьке, правда ж? А що хто ще? Хто знає? Мандаринки, апельсинки, клубника і вишня. Дуже багато назвав. Молодець. Так, іду сюди. Чорниця! Молодчинка, чорницю ніхто не назвав. А ще хто на ще щось таке, що не називали? Кавун. Ну, кавун називав вже хлопчик. А ще? Голубіка і клубніка. Полуниця – це і є клубніка. Голубіка – це як українською? Правильно, батьки вже підказують, молодці. Дивіться, дівчата і хлопчики, у вас є кошик і ложечка. Зараз тут з'являться кольорові ягоди і фрукти. Не подумайте, вони не справжні. Їх треба зібрати в кошик. Вони в нас кольорові, гарненькі, але трошечки пластикові. І так ми висипаємо ці кульки. І хто в нас ложечкою? Тільки туди буде випадок. Зараз по моїй команді хто? Ложечкою! Не руками, а ложечкою, друзі! 10! Так, а в тебе скільки? 20! 6, правильно? 20! О Боже, як ти голосно кричиш! Найбільше 20! 20 ягід і фруктів назбирав у нас оцей переможець. Він отримає у нас головний приз. Кошики ставте сюди всі, і всі отримають теж подарунки. Вороненько на зорі, і зорі підемо всі. Сонце світило скаво місяць. Дині за пари зорі, за таємно вийшли свою дам. Сонце світило скаво місяць. Дині за пари зорі, Очі бачить квіти
сказав? Сиди, давайте подарунок. І так, слухаємо далі і дослухаємо до кінця. Якщо ви піднімаєте руку і називаєте, добре, ви отримаєте, навіть не дослухавши до кінця, отримуєте подарунок. Згодна. І так, хто тікав від діда й баби, не сидів він на вікні. Ніхто не отримує подарунок, бо дуже було всім легко, всі підняли руки. Йдемо далі. Рушиться, дрижить. Ні. Кожен в хатці хоче жити. О, молодець. Молодчинка, тоді там, якщо перший. Іринка вникає, що там. Не кричить, а піднімає руку. Зрозуміли? От так. Тренуємося бути вихованими і чемними. Їсть смачненькі калачі. Що не знаєте? Ще нічого підказує вам? Ні. Що? А як ти здогадалася? Сидить півник. Хто там сидить? Так, сидить півник на печі і їсть собі калачі. А що там далі? Мами підказали. Мами підказали. Так, ідемо далі. Знайшов ти змолов борошна мішок. Молодець. Знайшов півник колосок. Молодчинка. Як там ще звали мишенят? Всі знають. Вигнав дід козу із хати. Остання загадка, це якщо ви слухали на початку той невеличкий текст, який ми читали з Іринкою. І так, дорогі друзі, коли почали святкувати День захисту дітей? Молодець. Ось хлопчик перший. Так. І в нас є ще одна іграшка, остання, хто дасть відповідь, скільки країн святкувало це свято? Так, хто вже знає? Ні. Хто слухав на початку, там була цифра. Тихо, дівчатка. Правильно, 51 країна. В жовтому платочку 51. Скільки сказала? Точно? Добре, отримуєш подарунок. Запам'ятайте, в 50-му році вперше святкували і 51 країна долучилася до святкування. Повинен побігати по залу, поки звучить теж пісенька, і зібрати автографи. Хто більше назбирає автографів, той буде у нас переможець. І так, поїхали! Так, швиденько. Рахуємо. Це остання учасниця, так. Ого-го! Тут навіть ще рахувати не треба, тут більше. І так, ручку тримай. Ви отримуєте подарунки. В турботливій країні, у люблячій родині, хай небо буде чистим, без хмаринок, хай сонце залоскоче до нестями, нехай здоровими зростають діти, і хай щасливі будуть їхні мами, нехай веселко різнобарв'ям грає, хай дітвора у мирі лиш зростає. Звідки дощ іде за віконцем, а вночі де спало сонце, як наче скроплений росою,
чистих барвах, як обнова, вся планета кольорова. І на цій планеті діти в мирі і дружбі мусять жити. Різні в світі є країни, різні люди є на світі, різні гори, полонини, різні трави, різні квіти. Та для нас одна країна, найдорожча над усім, то прекрасна Україна, нашого дитинства дім. І завершує нашу програму сьогодні зразковий вокальний ансамбль «Нотне намисто», керівник Ілона Гарба. До нових зустрічей! Будьте нам здоровими! І приходьте до нас знову у гості!